Так, значить, сьогодні будемо сидіти, доки я все не запишу, що хочу. Так. Ну, разом ми завершимо на тому, що було поняття темпосвідомості. Ну, як я його сказав вголос, що таке існує. Тобто М-послідовність – це така рекурентна, лінійна рекурентна послідовність, яка має найбільший можливий період в заданих обмеженнях. Якщо у вас поле FQ і рекуррентне рівняння глибини N, то маємо, що період буде Q в степені N мінус 1. Ми пам'ятаємо чому, тому що нульовий стан недосяжний, а всі інші досяжні. Відповідно, під час генерування M-послідовності ваш регістр проходить через усі ненульові можливі стани. От. І тільки коли вони усі пройдуться, він починає їх повторювати. Так? Саме тому у нас період буде ось такий. Значить, далі ми будемо розглядати виключно поле F2, тому що бінарні послідовності вони для нас найцінніші. Тому що вони певним чином імітують випадкові послідовності. От. Ну і от, що нам треба про них знати? Ну перше, яка буде довжина періоду в цьому випадку? 2 степені мінус 1. Добре, вміти підставляти. Так, значить, спочатку технічна лемма. Так, значить, я буду позначати ось так певну послідовність, ну, M-послідовність, так? Це у нас буде S0, S1, S з номером 2N-2. Оце буде повний цикл, так? Тобто 2 в степені N-1 елементів, вони утворюють повний цикл, тому що 2 в степені N-1 – довжина періоду. Ну, а далі воно може повторюватись до нескінченності. Значить, будемо казати, що це наша N-послідовність. Значить, лемма. Для довільного числа tau, такого, що tau строго більше нуля, але менше, ніж 2 в степені N-1. У нас існує таке число сігма. Знов таки, в таких самих межах, що для довільного t виконується співвідношення. Значить, стан нашого регістру у час t. І що до нього дати стан регістру у час t плюс tau? Це буде стан регістру у час t плюс sigma. Ай, негарно зробив. Негарно зробив. Ну, взагалі кажучи, якщо в нас є послідовність, значить нема регістра. А я вже станом оперую. Ну, ми просто будемо казати, що в нас це S з номером T. Це просто N послідовних елементів нашої послідовності, починаючи з номеру T. Тобто S T, S T плюс 1, S T плюс N мінус 1. Ну, відповідно, якщо в нас є регістр, який генерує цю послідовність, то це його стан на кроці номер t. Так? Так от виявляється, що якщо ви візьмете зсунуту, оце зсунута послідовність, так? І додасте її до вихідної, ну, ви держите ще якусь зсунуту M-послідовність. Нічого іншого ви держати не можете. Так, про всяк випадок. Скільки в нас існує M-послідовностей?
це нескінченні. Значит, дивіться, по-перше, кожен фіксований регістр з примітивним характеристичним поліномом генерує M-послідовність довільного на нульового стану. Так? Тобто у вас отут вже два степені мінус одна послідовність. Згодні? А ще є кількість примітивних поліномів, кожен з яких генерує, ну, тобто задає різні рекурентні співвідношення, і відповідно різні рекуренти. Тобто у вас насправді є послідовності багато. Так? Тут мається що на увазі? Що якщо ви розглядаєте лише ті послідовності, які генеруються фіксованим регістром, тобто з відомою структурою зворотнього зв'язку, так, з фіксованим характеристичним поліномом, то сума двох сунутих таких послідовностей дає третю таку послідовність. Да? От. Ну і насправді воно на рівні очевидного, але я все одно доведу. Так? Значить, що я хочу сказати? Що у вас під час генерування регістр пробігає усі на нульові стани. Тому якщо ви візьмете початковий стан S0 і стан S tau, ну це не нульовий вектор, це не нульовий вектор. Це різні не нульові вектори, тому що tau у нас менше за 2 в степені мінус 1. Тому їх сума буде також якийсь не нульовий вектор, а кожен не нульовий вектор є якийсь, якимось станом. Тому сума цих двох нульових станів – це якийсь третій стан. Так. Він може бути де завгодно на вашому періоді. От. Але, ну, власне, і все. Тепер, якщо ви берете ST, тобто звідси ми маємо, що ST плюс S, T плюс tau, ну, згадуємо, стани обчислюються через супровідну матрицю. То буде А в степені Т, а тут буде С0 плюс С tau. А С0 плюс С tau – це С сігма. Ну, а це знов-таки згідно значення супровідної матриці, тих ламб, які ми доводили минулого разу, буде С з номером Т плюс сігма. Да? Так, зробіть ще один важливий нюанс. Поставте так знак транспонування. От. Бо інакше на матриці так можете не можете. От. Да? Ну, тобто, знов таки... Твердження і так достатньо очевидно. Якщо у вас є сімейство послідовностей, яке генерує заданий регістр, воно утворює лінійний простір. Тому сума двох послідовностей, які генерує регістр, дає вам третю послідовність, яку генерує регістр. Тобто ми просто фіксуємо на рівні певних початкових чи то непочаткових стадів. Так? От. Значить, запам'ятали лемму, ми до неї повернемось трохи згодом. Тепер теорема про властивості M-послідовності, двійкових M-послідовності. Що ми будемо казати? Якщо у вас є певна двійкова послідовність, яка є послідовністю максимального періоду, то один її цикл, тобто від S0 до S номером 2 ступені n-2, або взагалі довільний фрагмент послідовних символів довжини 2 ступені n-1, обов'язково буде містити. Перше, 2 в степені n-1 одиниць та 2 в степені n-1 мінус 1 нулі. Тобто одиниці і нулі на одному циклі розподілені майже рівномірно. По-друге, одну серію з n одиниць серія – це послідовність однакових символів. Так. От, так от, на циклу завжди буде один фрагмент, який складається от рівно з n-1.
але з n нулів у нас послідовності, ну, такого фрагменту у нас не буде. Але у нас буде одна серія за мінус одного нуля. Так. Та жодної серії з n мінус однією одиницею. І нарешті для довільного числа R. До n-2. І так далі. Чом? І так далі. Ну от я зараз це і так далі. Да. Напишу одночасно. Так? У нас 2 в степені n-r-2 серій з нулів та одиниць довжини R. Тобто для невеликих r фрагментів, що складаються з одних нулів, з одних одиниць, буде однакова кількість. Для великих послідовностей, бачите, є серія з n одиниць, є серія з n мінус одного нуля. А серії з n нулів і n мінус одиниці на періоді не буде. От. Так, ну що, давайте доводимо. Ну, перед тим, як це доводити, що це нам дає? Ми бачимо, що n-послідовність, вона настільки рівномірна, наскільки взагалі може бути рівномірною послідовністю. Тобто ви очікуєте якісь структури, так от, всі структури тут будуть зустрічатись приблизно однаково. Ну, ми це для серії доводимо, але далі можна показати, що, взагалі кажучи, довільні шаблони будуть зустрічатись приблизно однакову кількість разів, приблизно розпорошено по всьому періоду. Так, ну, пункт перший, очевидний. У вас послідовність, яка генерується регістром, так? Це фактично перші символи кожного стану. Ви знаєте, як регістр працює? Він виштовхує перший символ зліва, так? У послідовність, яка генерується. Відповідно, у вас і 2 в степені n різних станів. Половина з них починається з одинички. Тому у вас буде така кількість одиниць. Так, половина починається з нулів, але в нас є заборонений стан 0,0,0,0. Через нього ми не проходимо. Тому нулів буде на один менше, ніж одиницю. Ня? От. Я навіть писати нічого не буду, тобто очевидно випливає зазначення m-послідовності. Далі. Четвертий пункт одразу розглянемо, він простіший. Значить, у вас кожен фрагмент послідовності, яка генерується, це ліва частина якогось стану регістру. Ну, бо у вас, якщо є... Тут 1, 0, 1, 0, то за перші 4 такти ці 4 символи вийдуть у вихідну послідовність, так? Згодні? От, відповідно, якщо я стверджую, що в мене є серія з R нулів, що це означає? Що у вас є тут десь R нулів, але перед цим повинна йти одиничка, і після цього повинна йти одиничка, бо інакше це серія не з R нулів, а з якоїсь більшої їх кількості. Так? Ну, а всього у вас у стані... Бачите, r плюс 2 символів вже зайнято, і ще залишається n мінус r плюс 2 символи. Значить, скільки таких станів існує? Стільки, скільки заповнень має оці зірочки. Тобто, рівно стільки. Тобто, кожна серія з r нулів виникає з отакого стану. Таких станів 2 в степені n мінус r мінус 2. Так. Так само кожна серія з r одиниць. Буде виникати з такого стану. Таких станів також 2 в степені n мінус r мінус 2. Так? От. Ну, тобто, бачимо, що у вас чверть усіх серій буде складатися з двох нулів або двох одиниць.
Восьма частина усіх серій складається з трьох нулів або трьох одиниць. І так далі. А от цими двома станами тут цікавіше. Так, ну, давайте я це так. Якщо у вас є примітивний поліном над полем F2, що ви можете про нього сказати? Чому дорівнює його значення в точці X дорівнює нулю? Не нулю. Бо якщо воно дорівнює нулю, то цей поліном поділяється на x. І це тоді не примітивний, тому що він вже не є незвітним. Так. По-друге, скільки в ньому буде доданків? Непарна кількість. Непарна кількість, тому що f від одиниці також повинна бути одиницею. Інакше він поділяється на x плюс 1. А якщо непарна кількість, то означає, що в ньому... Якщо f від одиниці дорівнює одиниці, то знаєш, що там була непарна кількість одиниць, які додавалися одна до одної. Відповідно, якщо я будую регістр, в якому є характеристичним поліномом, а це наш f від x, що можна про нього сказати? Ну, обов'язково буде точка зйому з цієї частини, тому що f від 0 одиниця, тобто це вільний член нашого характеристичного поліному, а він відповідає за зйом з нульової комірки. Так. А по-друге, загальна кількість точок зйому у нас буде? Якою? Парною. Тому що старший x в степені n елемент відповідає за довжину регістра. Так. Тобто обов'язково є ось це, і тут загалом парна кількість. От, і що це нам дає? Ну от хочу я побудувати серію з n нулів. Чому ми одразу кажемо, що це неможливо? Тому що... Тому що запущена така... Так, то якщо у вас є у послідовності n нулів, це означає, що у вас існував стан, в якому всі n-символи були нулями. А нульовий стан не заборонений. Так? Тому така серія не може з'явитись. Так? Але в нас може з'явитись n-1, 0. Лише на відміну від цього випадку ми не можемо одразу обмежити одиничками з двох боків, бо всього n-символів у стані. Так? Але дивимось. Є у вас ось такий стан. В який наступний стан він обов'язково перейде? А ні, не зірочка. Одиниця, тому що дивіться, у вас з цієї комірки обов'язково є точка зйому, так? А тут, де б не були точки зйому, вони вам суму дають нулі. Тому з цього стану регістр обов'язково перейде в такий. Таким чином, у нас є всього лише один такий стан, і він дає вам одну серію з n-1, 0. Так. І ми бачимо, що це буде дійсно n-1, 0, бо наступний символ послідовності буде одиниця. Ня? От. Тепер якщо... Так, ну, значить, з цього випливає, що у нас є одна серія. Тепер давайте розглянемо стан 0, 1, 1, 1. Тобто, чи можливо у нас серія, що складається з n-1 одиниці? Який буде наступний стан?
Значить, дивіться, у вас тут буде парна кількість точок зйому. Але перше обов'язково буде з нулями. Тому тут у зворотньому зв'язку буде непарна кількість одиниць, яка додається одна до одної. Відповідно, наступний стан буде 1-1-1. Тобто стан, який складається з одних одиничок. Так? А тепер наступний стан. Це в нас вже тут буде парна кількість точок зйому, і усі точки дадуть вам одиниці. Тому що в стані лише одні суцільні одиниці. Відповідно, наступний стан буде 1-1-1. А потім 0. Так. І бачимо, що в нас буде обов'язкова серія з n одиниць. Так. Але серія з n-1 одиниці бути не може. Бо послідовність 0, n-1 одиниця і ще раз 0, вона заборонена структурою регістру. Властивості, які є у n-послідовностей. Зараз мені знадобиться новий термін. Ви мені скажіть, ви у теорії Верчика вже дисперсію розглянули? Да. А кореляцію? Ні. Тобто коефіцієнт кореляції також не розглянули. Добре. І тепер все приходиться робити самому. Значить, дуже на пальцях зараз. Не до цього питання, ще повернемось наступного семестру у курсі симетричної криптографії. Значить, функція автокореляції періодичної послідовності. Я буду позначати як дельта від S, де S – це наша послідовність, власне. Напрямує на вхід певний аргумент tau. І що це буде? 1 поділити на 2 в степені n мінус 1. А тут буде сума по усіх t від 0 до 2 в степені n мінус 2. Бо ще раз, у нас повний цикл має індекси від 0 до 2 в степені n мінус 2. А тут будуть такі вирази. Розглядаємо, чи символ st дорівнює символу st плюс tau. Чи символ ST не дорівнює символу ST плюс tau. Так, це дужки Айверсона. Хто забув? Хто забув? Я. Yeah. Ну, якщо ця вірність рівна, то воно повертає тобі одиничку. А якщо не рівна, то не. Ви зараз кажете індикаторна функція. Так? Але я звик до дужок Айверсона, тому в мене будуть дужки Айверсона. От. Значить, дивіться, що нам каже функція автокореляції, фактично. Вона каже, наскільки наша послідовність містить внутрішню самоподібність. Тобто, якщо символи на заданій відстані співпадають, ну тоді це одиниця, а це нуль. І відповідно, у вас тут доданок, який дорівнює плюс 1, так? Якщо символи не співпадають, то тут буде нуль, а тут буде одиниця. Відповідно, доданок дорівнює мінус 1. І вся ця сума, вона буде дорівнювати кількості співпадінь мінус кількість неспівпадінь. Так? І у вас, якщо дельта від tau більше нуля, то послідовність ваша вихідна і та ж сама послідовність сунута на tau позиції частіше співпадають, ніж не співпадають. Так? А якщо дельта S менше нуля, то вони частіше не співпадають.
хтось є в тебе послідовність S. А та оце SUV. Тобто була послідовність ST, стала послідовність T плюс T. Так от, функція автокореляції каже, як збігаються ці дві послідовності. Так? Якщо в одному більше нуля, то вони частіше співпадають. Якщо воно менше нуля, вони частіше не співпадають. Ну а що значить не співпадають? Інвертуєте усі символи у другій послідовності, воно починає співпадати. Так? Так, але це вже координати у нас? Тоді, це послідовність. Ні, ну це елемент послідовності. А, бачиш, без рисочки. Ну, так. Так? Ну це один біт послідовності. Так. От. Значить, чим більше значення функції автокореляції, ну, бачите, воно лежить в інтервалі від одиниці до мінус одиниці, так? Бо у вас найбільше значення, це коли усі аргументи тут, це одиниці, їх буде 2 в степені мінус 1, так? Вона спеціально пронормована. От. Так от, коли у вас дельта наближається до одиниці, це означає, що послідовності співпадаються частіше і частіше, так? А коли дельта наближається до мінус одиниці, то навпаки не співпадаються частіше і частіше. От. Нам би бажано було б так, щоб, ну якщо це якісна послідовність псевдоволікова, то бажано, щоб взагалі співпадінь було от рівно половина. Причому ви не повинні передбачати, яка саме половина буде співпадати, а яка не співпадати. От. І от виявляється, що для послідовності ця властивість виконується майже ідеально. Тому що для неї функція автокореляції, взагалі кажучи, не може приймати багато різних значень. Так от, якщо у вас S – це M послідовність, то функція автокореляції цієї послідовності буде дорівнювати нулю, якщо та дорівнює нулю. Стоп. Є ось якусь написав. Одиниці, звісно. Так? Ну, якщо та дорівнює нулю, це одна і та сама послідовність. Відповідно, вона співпадає сама з собою в кожному символі. Це заганяється. А ось тут буде мінус 1 на 2 в степені а мінус 1. Якщо тау пробігає вздовж одного циклу. От. Тобто фактично функція автокореляції для послідовності приймає лише два різних значення. Вона показує, що або послідовності, взагалі кажучи, однакові, так, взагалі однакові, або якщо це два різних суви послідовності, то вони дуже незначно не співпадають одне з одним. Чому тут не може бути мінус одиниця, чи там нуля, скажімо, тому що, пам'ятаєте, одиничок на одиницю, символів 1 на 1 більше, ніж символів 0 в одному циклі. У нас цикли непарної довжини. Так. Тому тут буде ось такий малесенький дисбаланс. Доведення. Я для доведення ось цей вираз для функції автокореляції перепишу в інший спосіб. Це буде цей нормовочний коефіцієнт. Тут буде сума по t від 0 до 2 в степені n мінус 2. А тут я напишу мінус одиниця в степені st со st плюс t. Чому це одне й те саме? Якщо ці два біти співпадають, то XOR дорівнює нулю. І це буде одиниця. Так само і тут. Оце буде одиниця, а це буде нуль. І весь доданок буде одиницею. На? Якщо ці два біти не співпадають, то їх сума дорівнює одиниця, і цей доданок дорівнює мінус одиниця. Так само тут ми бачимо, тут буде нуль, а тут буде одиниця, і доданок ось буде дорівнювати мінус одиниця. Тобто це два еквівалентні вирази. От. Щоб вас налякати, я скажу, що це насправді Фур'є розклад, але над полем 2. А коренів другого степеня з одиниці, їх лише 2 одиниці і мінус одиниці. Воно розкладається ось таким чином.
Так. Якщо у нас ST і ST плюс тау совпадають, у нас буде, виходить, єдиниця. Так. А там у нас теж буде єдиниця, і у нас буде тоді складаємо єдиниця на 2 в степені мінус 1 на 1. А якщо там совпадає, у нас буде єдиниця на 2 в степені мінус 1 умножити на мінус 1. Якщо вони співпадають, їх сума дорівнює нулю. Правильно. Мінус 1 в степені 0? Ні, якщо совпадають. Ну, якщо співпадають. Так, у нас буде така складаємо, мінус єдиниця умножити на... Одиниця котику. Мінус одиниця в степені 0. Якщо совпадають? Так. А, то не слышно. Вроді ж все сказав. Так. Тобто це насправді це еквівалентний вираз для того. От. І ми наступного семестру дуже часто будемо з такими виразами працювати, бо Фур'єр-аналіз булових функцій він вимагає власне ось таких перетворень. От. Але зараз все простіше. Якщо у вас tau дорівнює нулю, то це буде st плюс st, це дорівнює нулю завжди в довільній точці t. От. То якщо tau дорівнює нулю, то st плюс s плюс tau завжди дорівнює нулю. От. Ну і відповідно дельта s в точці 0 вона дорівнює 1. Тривіальна автокореляція. Послідовність завжди співпадає саме з собою. От. А от якщо tau не дорівнює нулю, то згідно нашої технічної лемми існує таке значення сігма, що st плюс s t плюс tau це буде s t плюс сігма. В лемі ми це доводили для станів, але символ, ну, цей символ st це перший символ ставної st з рискою. Тому якщо для станів справедливо, то і для перших символів також справедливо. Відповідно, функція автокореляції в точці tau 1 на 2 в степені n мінус 1 буде сума усіх t, тут буде мінус 1 в степені s t плюс сігма. Але ж ми щойно довели, що ну, це ми пробігаємо один повний цикл m послідовності. Так? Там буде 2 в степені n мінус 1 одиниць, і 2 в степені n мінус 1 мінус 1 нулів. Так? Відповідно, тут буде 2 в степені n мінус 1 одиниць. Ну, заговарюємося. В общем, мінус 1 в степені одиниця буде на 1 більше, ніж мінус 1 в степені 0. Відповідно, вся ця сума буде дорівнювати мінус 1. За рахунок ось тієї одної зайвої одинички на циклі m послідовності. Ну, ось, власне, і все. Довели теорему. Значить, ще раз, про що нам каже теорема про функцію автокореляції? Що, якщо ви берете якийсь фрагмент n послідовності, так? Бо там послідовність великого періоду, там n дорівнює там 64, от, у вас послідовність періоду 2 в 64 мінус 1, це настільки багато, що дуже багато, хоча не настільки багато, наскільки важно. От, вам дають там 1000 біт цієї послідовності, ви навіть не можете наперед сказати, з якого саме місця ці біти були взяті. Тому що ви не знаєте початковий стан, і будь-який початковий стан вас в рівній спосіб задовольнить. От. То виявляється, що якщо ви сунете послідовність, ну там також може з'явитись такий фрагмент. От. Але в трохи іншому місці. А якщо ще сунути, він ще з'явиться, але ще в трохи іншому місці. От. І по самому лише фрагменту ви не можете знати, з якого початкового стану почалась генерація даної послідовності. Ну, власне, для чого це все? Ну, потім, коли у вас криптографія починає, ну, ми ключі будемо генерувати. Нам бажано, щоб ключі генерувалися так, щоб ви не могли передбачити, як вони будуть генеруватися. Бо якщо ви можете передбачити, як вони генеруються, то зловмисник тим паче зможе це передбачити. Так? Тому для генераторів псевдовипадкових бітів висувається багато різних критеріїв, от, щоб вони вели себе як випадкові послідовності, суто випадкові послідовності.
От, зокрема, я це навіть напишу. Ще у 1967 році Соломон Голомб сформулював три постулати, яким повинно задовольняти псевдовипадкова послідовність. Вони так звуться. Постулати Голомба. Значить, їх три. Значить, перше. На повному періоді у вас повинна бути кількість нулів і кількість одиниць. Ну, бажано однаково, але так, в найгіршому випадку не від... Що ж таке? В найгіршому випадку різниця між кількістю нулів і кількістю одиниць не повинна перевищувати один. Тобто у вас може бути або на одну одиницю більше, або на один нуль більше. По-друге, якщо повний цикл розбити на серії, тобто на фрагменти, що складаються лише з однакових символів, то у вас повинно бути половина серії довжини 1, чверть серії довжини 2, восьма частина серії довжини 3, і так, доки у вас не дійде до малесеньких серій. Кореляції такої послідовності, вона повинна приймати лише два різних значення. Чому не одне різне значення? Тому що в нулі будь-яка функція. Тобто функція автокореляції будь-якої послідовності в нулі завжди дає одиницю. Бо ця послідовність порівнюється сама з собою. А вимагати, щоб вона в усіх точках давала одиницю, це вимагати, щоб вся послідовність складалася однакових символів. Ну, це не випадково. От. Але дозволяється лише два різні значення. Одне – одиниця в нулі, а інше – для усіх інших сувів. Тобто всі суви не на нулі повинні мати однакову вагу, так би мовити. От. Ну і не те дивовижне, що під ці три постулати M-послідовності просто ідеально підходять, тому що Голоб формулював ці постулати, дивлячись на M-послідовності. От. А дивно те, що ну, скільки років вже пройшло, ну, жодної якоїсь розумної альтернативи для M-послідовностей, для генерування, ну, не буду казати криптографічних, але таких послідовностей, які б мали дуже гарні статистичні якості, і при цьому генерувались би ефективно, ну, не знайшли. От. Є різні варіанти, як генерувати. Є нелінійні регістри, є ще там більш суворі генератори. От. Але там послідовності найкраще поки що. От за балансом ефективність-якість вони найкращі. От. Тому знов-таки наступного семестру, коли будемо вивчати потокові шифри, ми побачимо, що вони десь майже усі побудовані або на лінійних регістрах, які генерують M-послідовності, або на їх модифікаціях. От. Причому модифікації можуть бути доволі суворі.
квадратичний реєстр, скажімо. Про нього нічого не відомо. От про лінійні відомо все, про квадратичні мало що відомо. От, але якось намагається щось з цим зробити. Для квадратичних реєстрів можна досягти періоду 2 в степені n. Тобто лінійний не може досягти періоду 2 в степені n. Тут 2 в степені n мінус 1 – це верхня стеля. От, квадратичні можуть. Так. Добре. З цим якось розібрались. Ну, постає питання, якщо вже послідовність такі гарні статистично, то що? Чому їх не використовують взагалі усюди? Ну, тому що, взагалі кажучи, є ефективні алгоритми, як знайти той реєстр, який будує M-послідовність. І тоді вона втрачає усю свою випадковість. Але ось тут Єгор зробив паузу.